Grazie. Шалені знижки, найвигідніші пропозиції, неймовірно низькі ціни. Як і свято Хеллоуін, грандіозний розпродаж під назвою Black Friday поступово стає чимось звичним для українців. Та чи довіряють люди продавцям і наскільки вони спішать розставатися своїми грошима у цей день, Чорну п'ятницю? Дізнаємось прямо зараз. Здравствуйте, сьогодні Чорна п'ятниця. Все далі. Вірите в неї? Ні. А чому? Ну, тому що все накруте. Вже були на шопінгу? Ну, ми зараз на шопінгу. Саме от у Чорну п'ятницю ви прийшли, тому що... Представляєте, да? І як? Вигідно купили щось? Ще не купили. Ми вже купили. А що ви купили? Пальто. Дуже з хорошою скидкою. Серйозно? Да. Не покупали и никогда не, вот, ну, не ходил в магазин именно в этот день из-за того, что какие-то скидки. Ну, я просто когда вижу какие-то смс-ки от каких-то брендов, я сразу же даже не читаю, просто скип и все. У нас не доверяю. Если, допустим, в Штатах это еще какими-то там налоговыми обкладывается и как бы есть резон на эти черные пятницы, хотя я уверен, там есть свои маркетинговые штучки, то у нас это больше маркетинг. Просто нужно заранее готовиться к этому, мониторить цены, чтобы потом знать, где реальные скидки. А що плануєте купити зі знижкою? Духи хочемо подобрати. І реально, реальна знижка? Ви здіваєтеся на мною? Ні. Плануєте шопінг? Уже купили. А що купили, якщо не секрет? Подарок молодому чоловіку на Новий год. І як, знижка реально працює? Ну, таке, 20-30% в основному скидки. Не особо більше. А кажуть, що до 70. Ну, говорять, що до 70, але на самом деле намного ниже. Я сейчас живу в Дубае, и моя жена сейчас там. И вот сейчас она вышла в молл, и там именно люди вот так на земле сидят, вот все покрыто людьми, там индусы, филиппинцы, в основном какие-то такие чернорабочие, вот они привалили. А молл там, наверное, с размером с нашей Таирова, это Дубай молл самый большой. За границей, да. У нас, мне кажется, что все равно поднимают цены. То не доверяют нашим продавцам? Не всем. Ну, є певні сумніви про те, що дійсно підняли ціни, а потім знизили. Але так вийшло, що ми в відрядженні потрапили в Одесу. А звідки приїхали? Кропивницький. За останні півгодини Чорна п'ятниця для мене – це немножечко испорчене настроєння, тому що в толпі у мене витягнули кошелек. Я вірю, я піднімався наверх, вона дуже добре працює, я одежу смотрел. От, і сьогодні це... Спасибо вам, тому що це є. Хто придумав це? Це не ми придумали, ми просто як вопрос проводимо. Мені не подобається цей вираз «Чорна п'ятниця». Black Friday. Так, мені не подобається. А знижки подобаються і взагалі діють вони? Маловато знижок. Є різниця між нашою «Чорною п'ятницею» та західною «Black Friday»? Звісно. Стоїмость кардинально, в половину реально була срезана стоїмость. Ну, тут скидки 100-200 гривень, ну, прям мега скидки. 100-200 гривень? Да, только що ми були в магазині, були скидки 200 гривень. Ну, а в другому магазині зробили реальні скидки, тобто пальто стоїло, да. Тысячу с чем, тысячу, полторы тысячи, купили за 700. Ага. Очень редко действительно хорошая скидка, потому что обычно там за неделю до чуть-чуть подтягивается, но потом идут скидки. Просто много раз такое натыкался. Ну, просто поэтому даже как-то не обращаешь внимания на это все. Завлекают в магазины, написав, что 70% скидки, а на самом деле минимальные какие-то. Ай-яй-яй-яй-яй, магазины. Минулого року наші журналісти дивилися, дійсно було кидалово. Тому що дійсно ціни були неадекватні, і там, наприклад, дивляться в магазині одна ціна, ну, типу, а заходиш в інтернет-сайт цього ж магазину, і там знижка сама от Чорної п'ятниці значно нижча. Стекло переклеїли на телефоні. Знижка? Скидки, представляєте? Сьогодні Чорна п'ятниця, а скидки не було. Я без посмішки виходжу з супермаркету так от. Тоді давайте ми вам піднімемо настрій, посміхайтеся, вам дуже личить. На все добре. Здесь чуть-чуть хитрость есть. Они поднимают цены самого товара и потом говорят, у нас 70% скидки, а выходит то же самое. Ну просто зато приятные люди подумают, чтобы он получил по скидке. А сам делать это все разводняк. А вы откуда, простите? Саудовская Аравия. Скажите, а как там у вас вот, Черная пятница? Просто вот у нас не называют Черная пятница, у нас называют его Белая пятница. Серьезно? Почему? Да, сегодня у нас Белая пятница, а не Черная. Тобто у нас завжди має бути білий день, а не чорний день.
редакція.